Промовляючи, прийди не прийміть усі двоє премудрості духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нами, навіння святший істода Божий, і розділиться Йордана, і свої води завертає та шия, бачивши хрещення владою віки. Я чоловік прийшов ти на ріку, Христе цалаю, і з рук притечі спішиш благий прийняти хрещення слуги. Рала ти гріхів наших чоловіка людей, слава Богу, святому Духу тобі, і мені просвітався на віки вічні, амінь. Дала голос об'юши в пустині, готуйте дорогу з поводню. Прийшов ти, Господи, вийде свої прийняши, і просив хрещення, не знавши їхай. Побачили тебе води і злякалися, затримків притеша і закликав питаючи, як світильник може просвітити світло. Як слава може би класти руку на владику, освятуй мене і води спаси, щоб реджики світу. Але мудрість з книги пророка Ісаї читання. Богу уважні. Тала говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете, хваліте Господа, визнавайте Його ім'я. Розголосіть між народами про його подвиги, нагадуйте, що його ім'я величне. Співайте, Господе, бо він учинив велике. Нехай дізнаються про це всі кінці землі. Ликуйте, веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас. Будьмо уважні, мир всім, премудріть, будьмо уважні. Господи, просвічення моєї Спаситель мієє, кого маю боятися. До Коринтян послання, святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Тими днями прийшов Ісус з Назарету, що в Галилеї,
і був хрещений Іваном у Йордані, і коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього, і голос злинув з неба: «Ти син мій любий, у тобі моє уподобання». Слава тобі, Господи, слава тобі! Мирі Господеві, помолімся! Господи, помилися! Будьте силою діяння приходом Святого Духа, Господеві, помолімся! Господи, помилися! Господеві, помолімся! Господи, помилися! Благодать, спасіння, благословення, благодаря, силу і діяння, приходом Святого Духа, Господеві, помолімся! Господи, помилися! Благодаря, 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 зруйнована була всяка лукава Захія, прямована проти нас, Господеві, помолімся! Господи, помилися! Господи, помилися! І супротивника, і чинив нас достойними обіцяних зла. Господеві, помолімся! Господи, помолімся! Господи, помолімся! Господеві, помолімся! Господи, помолімся! Господи, помолімся! Господи, помолімся! Господи, помолімся! Всяку особливу потребу, Господеві, помолімся! Господи, помолімся! Господеві, помолімся! Господи, помолімся! Господеві, помолімся! Господи, помолімся! І причащається нею, Господеві, помолімся! Господи, помолімся! Помолімся, успячення, Господи, причастя, невидим явлінням Святого Духа, Господеві, помолімся! Господи, помолімся! Господи, помолімся! Помоління на грішники помилував нас, Господеві, помолімся! Господи, помолімся! Господи, помолімся! Святими пом'януши самі себе єдиного, все життя наше Христу Богові вітаймо. Тобі, Господи! Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, визначальним тим оце присвятим і воцарящим своїм духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь! Славимо Тебе, Владико, чоловіко любче, вседержителю, споконвічний царю. Славимо Тебе, Создателю, Створителю Вселенної. Славимо Тебе без батька з матері і без матері від Отця сущого. Бо попереднім празником ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо. Від досконалого явленого нашого Бога. Вони і настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині, бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць спів освітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес росить дощ правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тим кінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господні приходом перетворюються в цілющі. Нині все створіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям
і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися світлом Богорозуміння, опромінюємося нині. Ворог світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішні з горішнім святкують, і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельмоголосне торжество правовірних радується. Нині знищується обман і прихід владичний, прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести дух до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води, і настраханися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого, у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став вигляді, обсяло плотину владику вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли Бога всі, побачивши, і хмари голос видали, будуючи світло від світла істинним Богом, і істинного Божця приходить, бачивши владичний праздник, нині у Йордані, і його самого, що потопив у Йордані, тому смерть для перестати віддалося в п'яні в сині, і подарував світу і спасену хрещеню, тому я грішний, не достойний слугати, про величність і чудесну оповідаючи, твоє ти страхом кличу, благання до тебе. Великий ти, Господи, єдині діла твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно співало в чудеса твої. Великий ти, Господи, єдині діла твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно співало в чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно співало б чудеса твої. Бо ти, хто волею твоєю від небуття до буття привів все, своєю владою держиш творіння і за своїм загалом будуєш світ. Як чотирьох стихій склав творіння, і увінчав чотирма порами круг року, перед тобою тремтять усі розумні сили. Тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло. Перед тобою тремтять безодні для тебе б'ють джерела. Ти розіпняв небо, як намет, ти утвердив землю на водах. Ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі. Многоокі херувими, шестикрилі серафими, навколо стоячи й облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти вовсущий, неописаний, беззначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував. Бо ти, владико, задля милосердя і своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас. І сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таємо добродійності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу різдвом твоїм. Все створіння оспівує тебе явлено, бо ти Бог наш, що на землі з'явився і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба святого твого духа, і сокрушив голови змій, що там гніздилися. Сам Отче, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям святого твого духа,
і освяти воду цю. Само же чоловіку любче царю, прийди нині шестя, святого твого духа, і освяти воду цю. Само же чоловіку любче царю, прийди нині шестя, святого твого духа, і освяти воду цю. Віддай благодать, спасіння, благословення Йорданове, чини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, стіленням недуг, погодною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу. Бо ти, Бог наш, що водою і духом обновив постаріло від гріха нашу природу. Ти, Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти, Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо ти, Бог наш, що пробив скелю, пустині потекли води і потоки наводнилися і напоїв спрагли людей своїх. Ти, Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалу і моїм. Сам і нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю духом твоїм святим. І подай усім, хто доторкається і причащається, і помазується нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси нас до Бога, і захорони його до Бога, нашій тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо з визначальним твоїм Отцем, Пресвятим, добрим, животворним твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Христе Боже, і світ
просвіти слава тобі. Благословення Господня на вас, Його благодаті, чоловіку людям, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана спасіння нашого ради, молитвами причистої своєї матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос хрещається! Вітаю! Сьогоднішній такий чудовий день, хай Господь зішле всім нам свої нещисленні благодаті. Ця йорданська вода по-особливому діє там, де має свій вплив злий дух. Святий Божий Дух сходить і проганяє з того місця, з того впливу людини, де б вона проживала, чи з тіла людини, чи з домівки людини, чи з місця праці людини, проганяє Господь з тим сходженням Духа Святого всяку темряву, всяке зло і будь-які їхні прояви і впливи. Тому людина себе освячує. І сьогодні, коли Дух Святий в голубі, в виді голуба, сходить на Христа, в Йорданській воді, то так сьогодні він сходить на кожного з нас, хто цю воду ним освячену приймає. Це Господь освятив природу, Господь освятив цю воду, освятив для нас, щоб вона для нас стала також джерелом очищення і освячення. Але все це за дією Божою. Сама вода, так, має значення для фізичного життя, але ця вода має більше значення. Бо вона нам дає також і благодать для духовного, вічного життя. Тому хай Бог всім нам зійшле в цей день ласку, щоб ми були здоровими, і щоб за цією дією очищальною ласкою Святого Духа ми всі наповнилися тою Його благодаттю. Кожне місце, де буде ця вода окроплюватися, хай буде освячене. Наші доми і, звичайно, наші душі, тіла і наші серця хай будуть освячені самим Духом Святим. Хай прийде Господь між нами, живе в нас, керує нами, направляє нас. Хай Бог всім благословить. Христос хрещається. Так серйозно стало. Ой, буде. Радіти веселіться. Покропте. Вже набирали води сюди. Благословення своє святе зійшле на воду, що будуть неї причащатися. Хай Бог благословить, зцілить, оздоровить і допомагає вам кожному в вашій щоденній праці, ваших намаганнях. Хай благословить ваші сім'ї і родини. Ласкою своєю і благословенням Господь обдарує і наповнить всіх вас.
Петро Малий. Це буде довго. Thank you.